Ви на каналі компанії Foodservice. У цьому відео дізнаємось, у чому полягає різниця та яка схожість між тісторозкаткою DRM40-1 та тісторозкаткою Farina Standard. Обидві машинки вироблено в Україні і відносяться до класу механічних, де рух валків та подача тіста здійснюється вручну. Розкатки виготовлено з нержавіючої сталі. Згідно технічних характеристик, загальна довжина валів складає 40 см. Хоча за рахунок бокових захистів у тісторозкатки Farina Standard фактична довжина валів дорівнює лише 37 см. Різниця і в діаметрі валів. DRM 60 мм, Farina 50 мм. Farina Standard має більш компактні розміри. Габарити тісторозкаток. DRM 40-1 625×428×232. Farina Standard 520×310×275. DRM 40-1 поставляється практично в зборі. Має нахилену на 45 градусів платформу. Вам залишиться лише зафіксувати апарат до столу за допомогою струбцин та встановити ручку. До речі, ручку можна закріпити з обох сторін, як зліва, так і справа. Перед використанням тісторозкатки Farina Standard потрібно встановити лоток для подачі тіста. Для цього вам знадобиться викрутка. Далі закріплюємо до столу і встановлюємо ручку. Ручка лише з лівої сторони. Далі прошу особливої уваги. Тісторозкатка DRM 40-1 має повністю виточені вали. Вони рівні і повністю прилягають один до одного, створюючи рівну по площині заготовку. У моделі Farina Standard виробник виготовив вали зі зварної труби. І хоча труба досить якісно шліфована і зварний шов ви скоріше за все не помітите, досягти рівної, пласкої заготовки вам, на жаль, не вдасться. Допускається, що зварні труби з тонкого металу можуть бути злегка гнуті. Це стає видно, коли звести вали в положення 0. При обертанні спостерігаються щілини між валами. Тобто в деяких місцях вали щільно не прилягають один до одного. Якщо згідно технології, яку ви використовуєте, допускається невелика похибка в загальній площині заготовки, то переживати з цього приводу не варто. Діапазон регулювання товщини тіста у DRM складає від 0 до 7 мм, у Farina Standard від 0,2 до 15 мм. І хоч DRM 40-1 має зручні ручки регулювання відстані між валами, в свою чергу у тісторозкатки Farina Standard зроблено розмітку товщини тіста. У DRM розмітки немає. Обидві тісторозкатки відносяться до класу професійного обладнання та мають металеві шестерні. Отже, зважаючи на цінову відмінність, ви обираєте між тісторозкаткою DRM, габаритнішою, важчою, без розмітки товщини тіста, але з виточеними рівними валами і можливістю двостороннього встановлення ручки обертання, та тісторозкаткою Farina Standard, компактною, легшою по вазі, з поділками товщини тіста, але з валами зі зварної труби. Спеціалісти компанії Foodservice рекомендують дані тісторозкатки для щоденного використання в умовах комерційного навантаження. Тож визначайте, параметри якої з них найбільше відповідають вашим критеріям вибору, та замовляйте на сайті компанії Foodservice. У компанії Foodservice представлено тісторозкатки різних виробників. Детальний опис, характеристики, ціни та відгуки ви можете подивитись на сайті компанії за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на канал компанії Foodservice, коментуйте, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди.